Доброго ранку. Дякую, що прокидаєтесь разом із нами у прямому ефірі на телеканалі АТР. Розпочинає свою роботу ранкова програма «Саба». Мене звати Інна Завоюра. Будемо сьогодні обговорювати актуальні та важливі події, що відбуваються в Україні та світі. Сьогодні 12 грудня, тож пропоную подивитися короткий матеріал про те, що значить цей день в історії. 12 грудня 1674 року у Києво-Печерській друкарні вийшов перший короткий нарис історії України «Синопсис». Там описані події від середньовіччя до другої половини 17 століття. У творі особлива увага приділяється Київській Русі. Автор «Синопсису» достеменно невідомий. З часу першодруку його перевидавали 30 разів. У цей день 1901 року італійський винахідник Гульємо Марконі передав перше повідомлення за допомогою радіозв'язку. Йому вдалося через Атлантичний океан відправити букву «С» азбуки Морзе. Вже наступного року Марконі налагодив регулярний трансатлантичний радіозв'язок. 12 грудня 1915 року народився відомий американський співак Френк Сінатра. Популярність до нього прийшла у 40-х роках минулого століття. Та через декілька років у його музичній творчості настає криза, і Сінатра йде в кіно. У 1954 році він отримав премію «Оскар» як найкращий актор другого плану у фільмі «Віднині і навіки вічні». Та вже через рік знову повертається в музику і пише ще десятки хітів, серед яких відома композиція «Нью-Йорк, Нью-Йорк». Останній виступ Френка Сінатри був у 1994 році, коли йому було 78. Помер співак 1998 року у Лос-Анджелесі. Сьогодні Кенія святкує День Незалежності. 12 грудня 1964 року уряд Кенії проголосив незалежність від Великої Британії. Рівно через рік вона стала республікою, а Джомо Кеньята став її першим президентом. У цей день 1979 року Політбюро ЦК КПРС ухвалило рішення про введення радянських військ до Афганістану. А саме вторгнення сталося вже 25 грудня. Почалася війна з убивства президента Хафізулу Аміна, яке виконали радянські військові. СРСР воював на стороні урядових афганських військ, які боролися проти повсталих моджахедів. Війна в Афганістані тривала до середини лютого 1989 року. У ній загинули майже 1,5 мільйона афганців. Офіційні втрати радянських військових склали 15 тисяч осіб. З самого ранку вже завітав Валентин Гайдай, кандидат історичних наук, політичний експерт. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, пане Валентине, будемо одразу розпочинати з вами з такого. На 10 тисяч рублів, це понад 4 тисячі гривень, Бахчисарайський районний суд, який підконтрольний Кремлю, оштрафував Рустема Османова, активіста, кримсько-татарського активіста, за звинуваченням у несанкціонованому мітингу. Суд звинувачив активіста в порушенні встановленого порядку проведення масового заходу, що спричинило за собою перешкоди транспорту та або пішоходам. Зокрема, у матеріалах справи йдеться, що Османов та інші активісти перешкоджали проїзду машин і руху пішоходів під час обшуків у будинку іншого активіста. Як повідомляють адвокати та захист кримсько-татарського активіста, суд фактично його вини не довів, натомість рішення вже оголосив. Як відомо, вранці 11 грудня затримали Рустема Османова. Про це повідомила мати затриманого. В районе где-то 10 часов, проходило немножко 10, возле калитки кричал молодой человек в штатской форме, недалеко от него стояла машина, затемненная, не видно там, кто сидел. Я подумала, что по работе к мужу приехали, попросила, говорю, там выйди, к тебе кто-то пришел. И он подошел к калитке, они сказали, чтобы... Он сказал, этот парень, чтобы Рустема позвали, поговорить надо. А потом он зашел домой, он позвал сына, и тут, естественно, вышли уже с машины в форме. Сразу они прятались в машине, что ли, чтобы их не видели. Может, подумали, что если в форме выйдут, значит, с дома не выйдет никто. Потом они ему сказали, давай одевайся, поехали с нами. И он быстро оделся, и
мужу я сказала, езжай за ними, а то мало ли что сейчас много и крадут, и что только не бывает. Муж оделся тоже следом за ним, быстро поехал. Пане Валентине, така ось історія, і досі публічних коментарів від російських силовиків щодо всього цього і досі немає. Як ви можете прокоментувати всю цю ситуацію? Вже це не перші затримання, точніше, не перші рішення суду, не перші обшуки тощо. Дякую за запитання, пані Інно. Ну, дійсно, ви сказали дуже правильно, що це, на жаль, далеко не перші обшуки, не перші такі резонансні справи щодо активістів в Криму, зокрема кримсько-татарських активістів. На жаль, це продовження загальної тієї негативної тенденції, яку ми спостерігаємо уже без малого 4 роки, тобто з моменту окупації в березні 2014 року. Це і затримання, і арешти, і переслідування інакомислячих в Криму. І я так розумію, що, на жаль, російська влада, вона не буде на цьому зупинятися. Тобто, очевидно, що треба, на жаль, чекати інших переслідувань, інших, я думаю, навіть гучних процесів, які ми ось спостерігали. А навіщо це таким чином намагатися тиснути на Україну, на міжнародну спільноту? От навіщо все це може робитися, на вашу думку? Я думаю, що дії російської влади в цьому питанні є доволі нелогічними і нераціональними, тому що Кремль має розуміти, що, скажімо так, в Криму по відношенню до російської влади не все так однозначно. Дійсно, більшість кримчан на момент анексії дуже позитивно відносились до Росії і зараз також відносяться. Але це не означає, що, по-перше, вони всі хотіли прямо таки жити в Російській Федерації, навіть попри, скажімо так, позитивне відношення до Росії загалом, це по-перше. І, по-друге, треба розуміти, що значний процент кримчан, які проживали і, до речі, і зараз проживають в Криму, вони і досі доволі так негативно відносяться до самого факту анексії Криму, до розриву зв'язків з Україною, фактично всіх зв'язків і політичних, і економічних, транспортних і так далі. І влада центральна російська, вона повинна собі чітко усвідомлювати те, що такими ось кроками вона налаштовує ту протестну частину кримчан проти себе. Власне, цими арештами, переслідуваннями, блокуваннями якихось засобів масової інформації. Думаєте, до речі, може бути вашого каналу. Ні, про революцію казати доволі рано. Немає такого сталого підґрунтя для революції в Криму. Ось. Але, на жаль, плюсів якихось політичних російській владі це не додає. Це тільки створює окремі такі фактори і точки напруження на півострові. Тим паче я хочу звернути вашу увагу і увагу наших шановних глядачів на те, що це ж робиться, зокрема, на волею чи не волею, я не знаю, на що розраховують в Кремлі, і на що вони там якось так собі міркують і сподіваються, але ці всі переслідування, вони, як правило, проходять на такому етнічному підґрунті. Тобто переслідують, як правило, кримських татар етнічних. А це може стати таким дуже серйозним претендентом і, скажімо так, в питанні того, що будуть якісь питання до влади російської щодо конкретно цього фактору, що вони переслідують, скажімо так, тільки за етнічною складовою діячів і можуть, знаєте, такі зробити дуже погані, я думаю, таке підґрунтя для подальшого загострення ситуації саме на етнічному підґрунті. Ось ви теж згадали про утиски свободи слова. Як ви думаєте, чи взагалі можливо вирішити цю ситуацію? Адже правове поле, от ми вже протягом багатьох років спостерігаємо з часів анексії, з часів війни на Донбасі, на Російську Федерацію не діє. Так, на жаль, якісь вмовляння там чи тиск, чи якісь переговори, вони, на жаль, не діють на Російську Федерацію.
Але мусимо констатувати, що якоїсь альтернативи, як такий дипломатичний тиск, політичний, поки що немає. Тому треба використовувати конкретно ці важелі і методи для боротьби із таким станом речей на півострові, тобто з тиском на інакомислячих, на свободу слова, на окремих активістів і таке інше. Я вважаю, що Україна має залучати якомога більше гравців міжнародних, і не тільки Європи, а й Сполучені Штати Америки, загалом Організацію Об'єднаних Націй, адже ми знаємо, хоч на Радбезі ООН поки не визнаний факт агресії і окупації Криму, але вже не раз на Генеральній асамблеї було голосування, і більшість країн, зокрема країн Європи, Америки, Японія, Австралія, ну тобто весь світ цивілізований, вони підтримали позицію України, вони засудили сам факт агресії, тиск на свободу слова. До речі, була нещодавно теж голосування. Ось я вважаю, що треба діяти саме в цьому руслі, залучати, як я вже сказав, іще нові сторони до цього процесу. І таким чином тиснути на владу Росії. А чи не можна казати про те, що навпаки, ось цей весь тиск зі сторони міжнародних організацій, він навпаки є далі вже реакцією Кремля на обшуки, затримання і тощо, одним словом? Ну, частково я з вами можу погодитися, але ж це не означає, що треба припинити подальший тиск і просто забути про тих людей. А я повторююсь те, що я сказав хвилин 5 назад, що ситуація в Криму далеко не однозначна, і там доволі багато населення є проукраїнського, або, скажімо так, навіть нейтрального, тобто вони можуть ставитися позитивно до Росії, але в цілому факту окупації не вітати. Тобто, да, вони звикли до життя в Україні, їм подобалась Україна, вони ж звикли, що Київ – це столиця, і в питанні зв'язку інфраструктури, економіки, фінансів, то, що вони теж звикли, і тут, бачите, приходять оці зелені чоловічки, починається окупація, і якось вони це теж не вітають. Тому я наголошую, що навіть та частина кримчан, які ставилися і ставляться позитивно до Росії, вони теж якось так, знаєте, мені здається, не дуже так сприймають ці кроки російської влади. І взагалі ситуацію в Криму із свободою слова, і економічну ситуацію в зв'язку із санкціями і тому подібне. Про наш канал ви теж згадували. І про наш канал ви теж згадували щодо свободи слова. Також хотілося б проанонсувати, що вже в наступних ефірних годинах чекайте також прямого телефонного включення із Рустемом Османовим. Будемо говорити щодо ситуації навколо нього, щодо того, що відбулося у суді і тощо. Зокрема, хотілося б вже і надалі перейти до наступних новин. До судів. Так, вчора був такий судний день. Зокрема, вчора відбувся суд над Міхеїлом Саакашвілі, колишнім губернатором Одеської області та третім президентом Грузії. Врешті пан Саакашвілі на волі. Суд вирішив не підтримувати клопотання Генеральної прокуратури щодо того, аби посадити пана Саакашвілі під домашній арешт із носінням електронного браслета. Врешті ввечері до 22-ї години таке рішення Печерський районний суд ухвалив. Пан Саакашвілі вийшов із зали суду до своїх прибічників, до своїх соратників, які вже його чекали. І сам суд, нагадаю, тривав з 12 години 30 хвилин. Була велика кількість народних депутатів під час цього засідання. Щонайменше 10 з них заявили про те, що готові взяти Міхеїла Саакашвілі на поруки. Зокрема, Юлія Володимирівна Тимошенко, голова фракції «Батьківщини» у парламенті. Додам також, що генеральний прокурор Юрій Віталійович Луценко наголосив на тому, що буде оскаржувати подібне це рішення Печерського районного суду столиці. Але утім, сам Саакашвілі наголошує на тому, що всі справи проти нього є сфабрикованими, і, власне, ця вся ситуація грає на руку Кремлю. Одна ужасная статья за другой.
это вредит национальному престижу Украины. Мне от этого всего цирка Путин выигрывает, просто он смеется, он просто хохочет. Реально. Посмотрите, если они докажут, что я агент ФСБ, у Путина же тоже есть украинский агент. Который следующий шаг? Меня надо поменять. Если я агент ФСБ, которого осудил украинский суд, то меня срочно надо поменять с Россией, с украинскими разведчиками. А потом, наверное, Путин передаст мне южно-осетинской разведке. Но это же, представляете, какой абсурд? Они хотят доказать, что я агент ФСБ. Это означает, что агента пока всех меняют. Как только докажут, что я агент, прямой ход в Москву на спецрейс. А за меня Путин отдаст всех пленных, всех разведчиков, всех отдаст. Пан Саакашвілі протягом вчорашнього засідання вів себе як політик, часто виступав, здавалося, що він навіть за трибуною у парламенті. Як ви можете прокоментувати його заяви щодо того, що це грає дійсно на руку Кремлю? Ну, дійсно, Михайло Саакашвілі тут правий. Це дійсно дуже гарна така картинка для російських ЗМІ. І хоча я зараз так не спостерігаю за активністю російських засобів масової інформації і політичних ток-шоу, які зараз показують по центральним каналам Росії, але мені здається з високою долею вирогідності, що, мабуть, весь вчорашній вечірній ефір був забитий темами про Україну. Що там з Саакашвілі, що там з Януковичем, тому що був також суд і по його справі, по його зраді. Ось, тому, звісно, тут пан Саакашвілі в цілому правий. Це дійсно така гарна така підкормка для російських засобів масової інформації. Ви ж знаєте, мабуть, їм хліба не давай, тільки щось показати про Україну, якийсь скандал черговий, як у нас все погано. Ну, дійсно, тут вони мають певне підґрунтя, тому що якби не було таких скандальних процесів політичних, як ми зараз бачимо над Саакашвілі, як ми бачили там до цього справи по корупції різні і тому подібне, як ми зараз бачимо про справу Януковича, то очевидно, що просто би у російських пропагандистів не було би такого джерела для інформації, для цього вкидання в соціум цієї інформації про Україну, про безлад, який тут панує, про фактичну анархію, про відсутність ефективно працюючих органів, скажімо так. Тому дійсно в цьому правда. Але хотілося б також зауважити, що пан Саакашвілі сам дав привід для такого роду дій. Що я маю на увазі? Ви правильно зазначили, перераховуючи всі його регалії, що він був третім президентом Грузії і губернатором Одеської області. Так от, власне, якби він лишився тільки третім президентом Грузії, це йому недостатньо було б. Для чого саме? Ну, от ви просто його так описуєте, як... Для того, щоб був би суд над ним? Ні, мається на увазі його описуєте як яскраву таку людину особисто. Дивіться, в тому то і справа, що якби він лишився для нас, всіх українців, третім президентом Грузії, якби він не ліз в українську політику, то ніякого, звісно, суда над ним не було. Тому він мав усвідомлювати те, що коли він сюди приїхав, до речі, дійсно... Але ж саме президент його призначив. Так, я хотів якраз це сказати, що за запрошенням президента, але ж, вибачте, він же його не змусив, правильно, Порошенко, він же не дав йому наказ, їдь сюди і будь а звідки губернатором. ми знаємо? Ну, я думаю, що кожна людина має право вибору, і тим паче, що мені здається, Порошенко не має якихось таких важелів тиску на Саакашвілі, і він міг відмовитися. До речі, так само, як свого часу, я вважаю, мав відмовитися від політичної кар'єри Віталій Кличко і мав лишитися генієм боксу. І інші люди, які зараз в політиці, ну, випадково, я вважаю. Так само і Саакашвілі. От якби він був лише
суто грузинським політиком, це, я вважаю, було б дуже добре і для його іміджу серед українців, ну і загалом для його самого. І тоді б не було б такої, знаєте, підпитки російським засобам масової інформації. Ну, цікаво, що одразу після того, коли Печерський районний суд оголосив про своє рішення, про те, що не підтримали клопотання Генеральної прокуратури, сам Саакашвілі наголосив на тому, що буде продовжувати свою політичну діяльність. Пане Валентине, на вашу думку, навіщо тоді все це було минулого тижня? Не до затримання, врешті затримання, потім відпустили. Навіщо все це робити, якщо, приміром, наметове містечко ще залишиться стояти, а пан Саакашвілі буде ходити на марші, буде мітингувати тощо? Навіщо? Ну, складається враження, такі, знаєте, два варіанти ключових, на думку, спливають. По-перше, що у нас така певна неузгодженість серед правлячої еліти, тому що, як ми знаємо, прокуратура і СБУ, вони підконтрольні президентові, Нацгвардія і поліція, МВД, якого очолює Аваков, це людина з трошечки такого полярного табору, з Народного фронту, і яка має такі певні, такі, знаєте, розбіжності з президентом, хоча, можливо, вони не сильно суттєві. Це перша думка. А друга думка, теж так волею-неволею вона виникає і у мене, і я так бачу, оскільки проводжу моніторинг того, що пишуть інші експерти, блогери, зокрема, журналісти, політичні діячі, що це така, знаєте, такий крок по ну, щоб відволікти українців від насущних проблем в зв'язку із тим, що зараз ми маємо прийнятий уже Верховною Радою глибокий кризисний бюджет, дефіцитний. Окрім цього, також, на жаль, невтішні новини з МВФ, нам не дали черговий транш. Не все в порядку із боротьбою з корупцією. Тому, можливо, це був такий, знаєте, відволікаючий крок, щоб поки що відвести увагу українців від цих проблем на проблему із Саакашвілі. Ну, ось також цікаво, зокрема, що прокурори зазначили, що Саакашвілі можуть ліквідувати спецслужби Російської Федерації. Мовляв, для того необхідно обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Як ви ставитесь до таких заяв зі сторони прокурорів? І чи можна говорити, що, приміром, говорять про спецслужби Російської Федерації, натомість можуть говорити вже про українські служби, щоб якось вирішити подальшу долю Саакашвілі, який, знову ж таки, збирається надалі влаштовувати активне політичне життя в Україні? Ну, ви знаєте, щодо замаху можливого спецслужби на Саакашвілі, хотів би сказати, що якщо б його хотіли і прибрати, то хоч би він був під домашнім арештом, чи на вулиці, там, чи під посиленою якоюсь охороною, все одно його б прибрали б, якби така була б мета спецслужб. Я вважаю, що якраз, от він сказав дуже так чудово, він потрібен російській владі. Ну, звісно, що я не вірю, що він якийсь агент Кремля, але така картинка дуже гарна для засобів масової інформації, це те, що якраз потрібно Росії. Тому хоча б з розрахунку на це його ніхто не буде чіпати, і вигідно дуже і певним колом політичним і в Україні, і в Росії, щоб це шоу продовжувалося. А яким колом? Ось коли кажуть певним, хотілося б від вас почути, яким саме колом? Мається на увазі в Україні? Так, в Україні. Ну, передусім, це опозиції, так звані націонал-демократичні. Чому я кажу, ну, чому я уточнюю, яка саме? Тому що у нас, ну, я так розумію, вже, мабуть, кожен другий опозиціонер в нашій країні, тільки вони діляться на, скажімо так, євроскептиків, це партія «За життя», опозиційний блок, і, скажімо так, на націонал-демократичний табір, це передусім «Батьківщина», це передусім рух Валентина Наливайченка, Анатолія Гриценка, «Самопомочі» і таке інше. Мені здається, що їм вигідна оця ситуація із Саакашвілі для того, щоб якось, так знаєте, трошечки так розбурхати ситуацію політичну і соціальну в Україні.
І вочевидь, що це йде зараз підготовка до парламентських, а можливо навіть до виборів і президента. Ось хотілося б, ви згадали щодо Батьківщини, згадали щодо скорих вже так виборів і парламентських, і президентських в Україні. Чи можна говорити про союз між Саакашвілі та пані Тимошенко, яка захотіла взяти на поруки пана Саакашвілі для, як сказав і посміявся сам Саакашвілі, перевиховання? Перевиховання, Да. ну дійсно у пані Тимошенко є такий сумний досвід перевиховання, тому що, якщо ми пригадаємо, 6 років тому вона в цьому самому суді теж проходила подібні процедури. І Юрій Віталійович Луценко теж, до Так, речі. такий доволі відомий суд в цьому аспекті. Ну, чесно кажучи, Тимошенко, звісно, не могла стояти осторонь процесу над Саакашвілі і просто очі заплющити, тому що це ударило по її репутації як опозиціонера, як активного діяча політичного і громадського. Але водночас ми бачимо, що поки що такі сили, як її Батьківщина, як Самопоміч, наприклад, як Радикальна партія, як рухи Анатолія Гриценка, Наливайченка, вони поки що не підтримали доволі активно Саакашвілі. Тобто, да, на словах, заявами це безумовно. Ми бачили пані Тимошенко в суді, вона проходила, підтримала. Це, перетинала кордон. Так, це дійсно було. Але треба усвідомлювати теж такий фактор, що без підтримки цих сил рух Саакашвілі, його партія, рух нових сил, вона буде поки що дещо маргінальною, мені здається. І відповідаючи, власне, на ваше питання безпосередньо, пані Інна, варто було б зауважити, що поки що, мені здається, активної підтримки з боку пані Тимошенко щодо Саакашвілі не буде. Тому що ми повинні розуміти, що у Тимошенко зараз дуже виграшна ситуація. Фактично всі козирі на її руках. Тобто, що я маю на увазі, вона перша в рейтингах по опитуванням, до речі, будь-яким. Перша друга Порошенком. Але, мені здається, що все-таки, мабуть, перша в рейтингах. І поступатися цією електоральною базою, мені здається, для неї поки що не є прийнятним і не є логічним. Дійсно, підтримувати нібито союзників своїх вона буде, це безумовно і це логічно, але щоб прямо таки об'єднуватися, щоб віддавати частину своєї популярності Саакашвілі, я думаю, що вона поки що не буде. Побачимо, що буде за наступний рік. Можливо, він якісь певні акценти нам розставить в цьому плані. Тобто, я так розумію, можна дивитися, що пані Юлія намагається діяти так ситуативно, де ось бачить якусь ситуацію, щоб виграшну, так? Я ж кажу, що вона не може не підтримувати Саакашвілі, тому що до неї тоді будуть теж питання. А чому ви були осторонь, а чому не вступилися, у вас є така підтримка, у вас є трибуна парламентська, у вас є певні зв'язки, виходи на засоби масової інформації. Чому ви мовчали? Тому, звісно, що вона не може ігнорувати цю ситуацію. Тим паче, що ми бачимо, влада, скажімо так, себе веде по відношенню до Саакашвілі, якось так неузгоджено. То вона його арештовує, то потім суд відпускає. Безумовно, ми вже чули заяву пана Луценка, що буде оскарження. Пане Валентине, зараз ми з вами продовжимо розмову щодо заяв Юрія Віталійовича Луценка. А у нас зараз, буквально за хвилину, точніше, навіть буде телефонне включення Юрія Дерев'янка, народного депутата України. Він вчора був в суді, теж говорив про те, що буде брати на поруки. Давайте з вами продовжимо далі обговорювати. І коли буде включення, я вас буквально на кілька хвилин буду вже переривати. Тож прошу. Ви продовжували говорити щодо Юлії Володимирівни, теж Тимошенко щодо пана Саакашвілі. Хотілося б від вас, зокрема, почути і щодо Юрія Віталійовича Луценка. Він, ви вже наголосили, заявив про те, що буде оскаржувати. Так. Це зрозуміло. Так, в принципі, у нас у судовій системі всі діють, що якщо можна оскаржити рішення, ти це і робиш. Але, зокрема, вчора Юрій Віталійович Луценко наголосив на тому, що необхідно, наголосив на тому, що на нього протягом ось того, як Саакашвілі з'явився в Україні, здійснюється тиск. Але він не сказав, про який тиск йдеться, з якої сторони. Як ви думаєте, з якої сторони дійсно може бути цей тиск? Адже ми знаємо, як ви вже наголошували, Генпрокуратура нас, в принципі, вибачте, знову ж таки, я перериваю буквально на хвилинку. Юрій Дерев'янко у прямому ефірі зараз телефонним зв'язком, народний депутат України. Доброго ранку.
Добрий ранок. Отже, пане Юрію, хотілося б від вас почути оцінку рішення Печерського районного суду столиці щодо того, аби відпустити пана Саакашвілі. Я вважаю, що вчора Печерський районний суд, мабуть, вперше за останні там кілька років не послухав, мабуть, команди президента чи Луценка, чи будь-яких інших людей, які привикли видавати свої команди. Вчора суддя досить ретельно розбирала всі деталі цієї справи. І вчора суддя, мабуть, вперше прийняли рішення, яке відповідало тим обставинам справи, які вчора детально розглядалися. Я сам був, чесно кажучи, в шоці від того рівня фальшування прокурорами справи, і того рівня наглості, де, виявляється, можна в такий незаконний, брутальний спосіб кидати за грати людину. Причому не просто людину, а публічну людину, президента Грузії. І я думаю, що суддя вчора... Домашній арешт, власне, клопотала. Ні, давайте говорити все своїми іменами називати. Заграти, тому що справа фальшувалася, і коли ми бачимо, що факти, коли так звані вовки, зайці, агенти, які виявляються під зобов'язанням кримінальної відповідальності, дають свідчення на допиті прокурорам, говорять про те, що події, які начебто вже відбулися, які фіксують злочини, а насправді ці події не відбулися, а ще будуть відбуватися в майбутньому, і це кілька разів, кілька фрагментів, і це різні люди, і так далі, то і на підставі цього будується все звинувачення прокурорів по відношенню до Саакашвілі, тому що саме це йому говориться, що він начебто вчинив якийсь злочин. То, що ми говоримо про домашній арешт, це клопотання вчора було, але ми говоримо про матеріали справи, які вчора стали зрозумілі під час розгляду питання про домашній арешт. Я і саме про це фальшування говорю. Так само я говорю і про інше фальшування, коли людину начебто затримують, і стверджує Луценко, генеральний прокурор з трибуни Верховної Ради зусиль, а коли ми буквально сантиметр за сантиметром розглядаємо дії прокурорів і слідчих під час процесуальних дій, і виявляється, що ніхто нікого не затримував, і виявляється, що можна скласти документ заднім числом і на вас в тому числі, наприклад, що начебто ви були затримані, так само, як і інший громадянин України, то я про ці речі говорю, про фальшування справи. От про що я говорю. А це все стало відомо саме при розгляді справи щодо домашнього арешту. І це є кричущим порушенням права людини, законності взагалі і так далі. Пане Юрію, чи вам відомо, де зараз знаходиться пан Саакашвілі вже? Так, дійсно відомо, він знаходиться вдома. І я думаю, що на кінець... А де саме вдома? На Костьольній? Так, на Костельній, на вулиці Костельній, де вчора його українці провели від Печерського суду, він пішки від Печерського суду по Хрещатику. Пане Юрію, а можете ось пояснити трошки в правовому полі, якщо прокуратура клопотала щодо того, аби посадити пана Саакашвілі під домашній арешт, про який саме дім йдеться, адже посвідки в нього немає, 1 грудня вона ще припинила свою дію, і зокрема, знову ж таки, ми знаємо, що він позбавлений громадянства, тож юридично немає будь-якої реєстрації. Я прошу вас не стверджувати нісенітниці, чи не стверджувати те, що не відповідає дійсності. А це за інформацією української влади, пане Юрію. Це за інформацією української влади. Послухайте, будь ласка. Вчора в суді адвокати демонстрували посвідку, яку ДМС йому продовжило ще на 3 місяці, яка закінчилась 1 грудня. Тому ви трошки викривлюєте зараз факти, а насправді вони є іншими. Тому пан Саакашвілі абсолютно на законних підставах знаходиться на території України. Його посвідка, яка закінчилась 1 грудня, була продовжена ДМС ще до закінчення цієї посвідки. Це перше. Пане Юрію, дякую вам за уточнену інформацію. Хотілося б буквально вашу реакцію на те, що Генпрокуратура буде оскаржувати рішення. Я взагалі вважаю, що Генеральний прокурор після всіх цих подій мав би спокійно подати особисто персональну заяву про відставку. Це перше. Друге. Я вважаю, що українці вчора отримали перемогу.
І ми запрошуємо всіх українців в неділю прийти на марш о 12-й годині для того, щоб далі спланувати наші спільні мирні, підкреслю, мирні, спокійні дії, і сказати цій владі: зупиніться. Зупиніться, не будуйте диктатуру в Україні, а будуйте країну нормальну і демократичну, та, за якою ми виходили 3 роки назад. І не думайте, що Луценко, і ми не повинні думати, і не повинні це все спостерігати, коли Луценко перетворюється у Пшонку, а коли Порошенко перетворюється в Януковича. От що не має зараз відбуватися в країні. І все те, що ми бачимо за останній тиждень, за останні 2 тижні, це якраз яскрава демонстрація того, що просто корупціонери і клептократи пішли війною абсолютно на всіх. І на антикорупційні органи, і на опонентів політичних, і на всіх. Тому я їх призиваю зупинитись, схаменутись, інакше вони дуже погано закінчать. Пане Юрію, дякую вам за телефонне включення, за інформацію, яку ви надали, та за вашу реакцію. Отже, маємо таку інформацію станом на цю хвилину, а зараз ми перериваємось буквально на коротку паузу, на 5 хвилин. І далі продовжимо вже розмову з нашим гостем Валентином Гайдаєм. Дочекайтесь, будь ласка.